Всім привіт, друзі! У Києві сідає сонце, ми щойно завершили нашу зйомку, яку ви побачите вже наступного року. І буквально за кілька хвилин буде найкраще, що було в рандеву за 2023 рік. Рік дуже непростий, рік визначальний для багатьох із нас у розумінні, за що ми боремося, чому наша країна вистоїть понад усе, понад всі ракетні обстріли, понад величезний запас живої сили, БК, злості, ну і всього цього, що має Російська Федерація, яке нікуди не зникне, бо вони географічно будуть завжди нашим сусідом. Ми записали рандеву за минулий рік з доволі різними людьми, але з людьми, які роблять історію в нашій країні. Я би дуже хотіла, щоб ви зараз виділили годину вашого життя, подивилися, подумали, проаналізували, погорювали і побачили, зокрема, тих, кого ми вже ніколи не побачимо живими. Серед тих героїв рандеву, які віддали своє життя за нашу країну. Аби ви знали, що цих людей ми ніколи не побачимо, але пам'ять про них буде жити вічно. І наше завдання – зробити максимум, аби наші діти, наші онуки не забули про героїв, а їхні життя були віддані недаремно, а ми продовжили справу боротьби за нашу країну. Отже, найкращі моменти рандеву за 2023 рік в нашому ефірі просто зараз. Мовчати зручніше. Ми починаємо. Це може багатьом не сподобатись, але я щиро впевнений, що стратегічно на сьогоднішній день ми програємо цю війну. Чому програємо? Тому що давай згадаємо те, що було на початку повномасштабного вторгнення, і порівняємо ситуацію на сьогодні. На початку повномасштабного вторгнення вся країна прокинулася, вся країна була захищати, була готова захищати, боронити. Всі готові були записуватися в ряди територіальної оборони, Збройних сил України. А хто був не готовий, той готовий був просто віддавати весь свій вільний час, віддавати всього себе, розуміючи, що якщо цього не буде, то перемоги не буде. Зараз це змінилося? Так, зараз це дуже сильно змінилося, і я поясню, чому, на мою думку, чому так відбулося. Після цього відбулася київська кампанія, так, і... я як людина, яка приймала участь в київській кампанії, я ж можу говорити відверто, так, ми втримали ворога, це факт. Ми не дали ворогу просунутись далі, це факт. Але ми не розбили ворога на київській кампанії. У ворога була дуже довга логістика, дуже розтягнута логістика, яка була абсолютно незручною, яка не давала йому можливості для подальшого просування. Тобто всі ці плани, вони були сформульовані ворогом у випадку, і вони б спрацювали у тому випадку, якби ми не здійснювали протистояння. Тоді ці плани могли б бути реалізовані, тоді вони могли б підтягувати основні сили, підтягувати логістику, підтягувати склади, підтягувати управління. Оскільки вони наткнулися на дуже жорсткий супротив, а в принципі, да, це не казки, що з кожного вікна їх готові були зустрічати зброєю, то вони прийняли рішення, знову таки, ми про це говоримо припускаючи, ми не знаємо, що там відбувалося на горі, про що говорили на горі, але я чомусь так думаю, що вони прийняли рішення просто сконцентрувати свої зусилля на інших напрямках. Тобто вони б не просунулись далі вперед, швидше за все, ми б їх тримали. Був би фронт десь під Києвом, як сьогодні він на Донеччині, як він сьогодні на Запоріжжі. Але вони прийняли рішення, що це буде абсолютно незручно, і вирішили закцентувати свою увагу на інших напрямках. І одразу після цього я помітив, що в засобах масової інформації почали з'являтися от такі от тези, і вони почали з'являтися дуже масово, дуже поширено, що ми воюємо з бомжами, що російська армія воювати не вміє, що, в принципі, перемога буде там через тиждень, через два, ну, може, максимум через місяць, що спочатку навесні, потім літом, потім восени, потім взимку, потім ще колись, да, правда, не уточнювалося, якої саме восени, якого саме літа, ми вже скоро зайдемо в Крим, і що війна, в принципі, переможна. Таким чином люди були просто покладені в теплу ванну. Їм дали... Я не знаю, чи це державна, загальна державна політика така, чи це просто
люди самі себе почали переконувати, що все не так погано. Ну, причини цього я не знаю, і ну, було б насправді дуже цікаво їх дізнатися, але по великому рахунку у нас стався такий певний злам бачення реальності. Тобто, якщо до цього всі бачили і відчували реальність такою, якою вона є, то після цього складається враження, що всі одягли просто якісь спеціальні окуляри, які говорять про те, що не дивіться по сторонам, да, не дивіться вгору, як в тому фільмі. Угу. Абсолютно нічого не відбувається, війну ми скоро переможемо. І враховуючи той факт, що з самого початку Росія все-таки готувалася до цієї війни, да, там все просякнуто наскрізь корупцією, там всі один одного весь цей період часу тупо жорстко наїбали, починаючи з низів і закінчуючи верхами, угу. То в Україні з цим трошечки краще було. Ну, там я не кажу, що да, абсолютно кардинально інша ситуація, трошечки краще. Але враховуючи на те, що Росія готувалася до війни, робила на це ставку, ставила на це акценти, і готова була до багатьох сценаріїв. Да? От вони заявляли, що вони готові взяти Київ за 3 дні. І швидше за все вони і справді, як один зі сценаріїв, розглядали те, що вони візьмуть Київ за 3 дні. Інакше, якщо це не так, то, да, то вся їх київська кампанія – це кампанія повних дегенератів. Угу. Ну, а я не вірю в те, що ми воюємо з дегенератами, оскільки якби ми воювали з дегенератами, ми б давно їх уже перемогли. Ну, не можуть же нормальні люди у війні з дегенератами воювати з ними століттями, тисячоліттями. Ну, так, якщо так? Якщо їх багато, якщо в них необмежений ресурс, подивимось на карту України і Росії тільки географічно, то ми розуміємо, що цих дегенератів чимало, і це треба, щоб роки пішли, щоб їх побити. Але там не всі дегенерати. Во, да, дивись, ти маєш рацію, да, що там абсолютно не всі дегенерати. Інакше би, ну, багато, небагато, яка насправді різниця, якщо у них мозку ні в кого не було би, да, то ми б вже давно перемогли. Тому я схильний вважати, що стався оцей переломний момент, а в Росії його не сталося. Да, вони почали розуміти, що війна не дасться їм просто. Вони почали розуміти, що доведеться воювати. Вони почали розуміти, що доведеться воювати довго. Я впевнений, що просто українці стали жертвою неправильної пропаганди, яка, можливо, і має навіть російський слід, оскільки, ну, кому найвигідніше те, що сьогодні українці максимально розслаблені і максимально вірять про те, що вже там через місяць ми будемо у Криму. Ну, ворогу точно. Найбільше це вигідно може бути виключно ворогу. Угу. Тому будь-які тези подібного характеру, вони можуть бути вигідні виключно ворогу. І люди мають це розуміти. Тому я думаю, що, ну, є ще одна невелика версія, да, така, яка, напевно, має право на існування, але в яку я дуже слабо вірю, це те, що от, якщо українці будуть всі думати, що от, війна не закінчиться післязавтра або через рік, то ніхто не захоче тут жити, працювати. Так, я думаю, це і пов'язано з державною політикою, насправді. Я думаю, що думаю, що всі, хто хотів поїхати, вже поїхали. Всі, хто хотів залишитись, вже залишились. Uh-huh. Я думаю, що, напевно, прийшов час говорити людям виключно правду. Хоча я прихильник того, що говорити людям виключно правду треба протягом усього часу. Тому що, коли людина стикається потім з тим, що їй збрехали, то вона перестає вірити абсолютно в усе. Згодна з тобою. Абсолютно. Рано чи пізно ця підтримка, яка нам була, яка надається і надавалася, вона закінчиться. Тобто країни, вони теж виснажуються. І вони не можуть нас постійно там без обмежень нам це надавати. Тому нам треба зараз розуміти і створювати такі умови, щоб ми могли воювати незалежно від допомоги наших партнерів. А це можливо? Ну, звісно, це можливо. Ми можемо будувати ракети, ми можемо будувати техніку. Ну, тобто, це все можливо. Так, це нелегко зробити, але про це треба думати сьогодні. Що ми будемо робити завтра? А завтра наступить дуже швидко, на жаль. Ну, сила, ти не загониш солдата в окоп. Ну, це неправильно, ну, ізначально.
Тобто для цього мають створюватись якісь умови. Для цього треба робити так, щоб будь-який цивільний чоловік, він був впевнений, що якщо він піде, то його там накинуть на м'ясо, що до нього будуть нормально відноситись. Тобто, ну, це там така дуже, дуже серйозна і не бистра процедура. Ну, ловити, там, запіхувати, заставляти там пльоткою йти солдата в окоп, ну, це не вихід. Але ми маємо розуміти, що у нас не АТО і у нас не ООС, у нас війна. І війна, ви ж розумієте, чому дівчата, волонтери можуть їздити на передову там, де гачі, а мужики, вибачте, ну, бояться. Це теж неправильно. Це теж, ну, це треба якось, ну, доносити до людей. Якщо ти чоловік, ти маєш захистити себе, свою родину, свою землю, свій дім. Ну, зараз структури так і не побудовано. Я не розумію, можливо, держава має якимось чином подбати про це, а не ми з вами і реклама Третьої штурмової. Не ми з вами точно маємо про це дбати. У вас своя робота, у нас своя робота, але, ну, щось потрібно робити, тому що я скажу, що аналізуючи ті втрати, які ми несемо, ну, нам чим далі буде тяжче. І то в ті там, от я хочу зараз повернутися до інтерв'ю Валерія Залужного. Всім, хто там його критикує, там питається там щось ставити свої якісь мислі. Я хочу вам сказати, ми тим і відрізняємося від радянської армії, від армії Російської Федерації, тому що ми навчилися не ховати проблеми, а про них казати. У нас основна була проблема в нашій армії, знаєте яка? Це те, що ми боялися казати про свої проблеми. Якщо про них не казати, їх ніхто ніколи не вирішить і ніхто ніколи на них не зверне увагу. Тому далі буде тільки гірше. І все, що сказав Валерій Федорович, він сказав це осознанно і з повним порозумінням. Для того, щоб ми зараз звернули на це увагу. Тому що далі ми звернемо на це увагу, але буде пізно. Скажіть, є у Генштабу тактичний конфлікт або стратегічний конфлікт у баченні завершення війни із Офісом Президента? Можна я не буду відповідати на це питання? Можна. І що відповідатимете тим громадянам, які говорять, що мирні перемовини, напевно, вже варто їх проводити? Ну, Нарестович, зокрема, теж свою багатомільйонну аудиторію цим годує, що час прийшов. Я хочу порадити тим, хто про таке каже, хай вони підуть на свинтар і подивляться, скільки людей загинуло заради того, щоб ми були незалежними. Ми зараз виборюємо свою незалежність не для себе, ми виборюємо для наших дітей. Якщо ми зараз зупинимо цю війну і підемо на якісь перемовини, ми не зупинимо цю війну. Ми просто переложимо цю війну на плечі наших дітей, які через 10, через 15 років стануть вже дорослими, але нас вже тоді не буде. І Росія, вона дуже, дуже потужна країна, вона зробить висновки, і тоді буде питання, зможемо ми вистояти тоді. На даний момент ви собі як будуєте в голові шлях до нашої перемоги? Ну, ми всі, я думаю, розуміємо, що це не спринт, а марафон. Тим не менше, ну, з огляду на все, що ви знаєте, пане генерале, як ви собі його будуєте? Я вважаю, що ми маємо чинити опір до останнього. Ми маємо це робити так тяжко, так боляче, так ми втрачаємо людей, але іншого шляху у нас немає. Є запитання, от якщо раптом таке би сталося, що Залужний би висувався в президенти і пішов би президентом, ви би замінили його на посаді? Це от запитання від однієї з наших глядачок. Ні, я пішов би з ним в команду. Серйозно? На президент. Те, що у нас для захисту інтересів і державного виробника озброєння треба писати у Фейсбук, і державне підприємство сподівається, що фейсбучна спільнота захистить його від свавілля державних службовців, мені здається, однозначно говорить, що це не інтрига, це діагноз державного апарату. Тобто те, що зроблено, це говорить, що у нас немає Верховного Головнокомандувача, який контролює процес озброєння. Наш міністр стратегічної промисловості, якому підпорядковується КБ «Луч»,
Це пусте місце, яке безвідповідальне, і знов-таки у нас його нема. У нас державний концерн «Укроборонпром». Це просто корупційне кубло, яке кожного місяця бере з прибутків підприємств гроші, але не здатне виконати свої обов'язки по представленню інтересів перед державою. І у нас відсутнє пусте місце міністр оборони, який відповідає за озброєння армії, але він не здатен навіть забезпечити, захистити нашу оборонну промисловість навіть від аудиторів. Я не кажу вже від Путіна, від російських ракет і про іншого. Да? Ми вже не кажемо про протиповітряну оборону, про маскування, секретність. Ми кажемо, що навіть звичайний аудитор, якийсь чиновник, який в кабінеті пише папірці, він більш могутня людина, ніж Верховний Головнокомандувач Зеленський, ніж міністр оборони стратегічної промисловості, ніж міністр оборони, ніж усі інші державні чиновники, які так люблять фотографуватись і говорити, сьогодні ми на ставці Верховного Головнокомандувача розглянули питання ракетної програми, посилення виробництва. І це з таким серйозним обличчям говориться, багато разів транслюється на марафоні. А потім директор цього КБ «Луч» каже, хлопці, нема варіантів у нас, пишіть у Фейсбуці, ну, народ захистить. Да? Оце наша оборонна оборонна політика державі під час війни. Да? Тобто КБ «Луч», яке дійсно виробляє основні засоби ураження високоточні в Україні, не може, на жаль, з цим керівництвом держави не те, що взаємодіяти, навіть знайти спільну мову. Виникає питання, а чим всі державні службовці взагалі займаються? Яким космосом? У них одне підприємство, і у них усіх немає часу вирішити елементарні питання, щоб позвонити в аудиторську службу і сказати, друзі, ви що там, з глузду з'їхали? Не підходьте до цього підприємства до кінця бойових дій. Основна причина наших проблем в тому, що у нас влада, замість того, щоб брати відповідальність, вона її з себе скидає. І йде боротьба не за те, хто більше візьме відповідальності, йде боротьба виключно, хто візьме більше повноважень, ресурсів і більше відповідальності скине з себе. І вся полеміка, коли трапляється якась халепа у нас у владі, полеміка в соцмережах, в медіа і на телемарафоні йде не те, хто відповідає за те, що сталося, а за те, що, ви знаєте, президент тут точно не до чого. І Єрмак тут не до чого, Шмигаль не до чого. І у нас одразу йде перелічують список керівників держави, які абсолютно виявляються ні до чого. Ні до однієї проблеми, ні до другої, ні до третьої. І потім починаються вигадки, а хто ж це має все ж таки відповідати. Ну і рівно це триває до іншого нового скандалу, де знов цю карусель пускають. Тому говорити в нас про владу зараз, про її послідовність, про її якісь дії, стратегії, вибори зараз неможливо. Це повний хаос, і я думаю, що вони самі цей хаос далі, ніж як на 24 години вперед, не планують. Зараз є всі умови для Третьої світової війни політично. Тому що ніякого взаєморозуміння між ворогуючими таборами, з одного боку це там Росія, Китай, я не знаю, Іран, хто хоче, Північна Корея, з іншого боку там Сполучені Штати, колективний Захід, немає. Як не було перед Другою світовою війною, хоча шукали ж теж виход там Чемберлен, Даладьє, домовитися з Гером Гітлером, таке інше, нічого не вийшло. І так не було реально і перед Першою світовою війною домовленості, платформи. Але не було ядерної зброї. Зараз всі прекрасно розуміють, що якщо почати такий конфлікт, реальний, щоб вирішити силою ці розбіжності, почнеться Третя світова війна, від Вашингтону, Парижу, Лондона, Москви, Пекіну залишаться самі руїни. Це нікому не потрібно. Не потрібно Байдену, не потрібно Макрону, не потрібно Ріші Сунаку, не потрібно Сі Цзіньпіну, не потрібно Путіну. Щоб вони там не казали, що вони готові до конфлікту з НАТО в Росії, може до якогось конфлікту гібридної готові, але до ситуації, коли полетить ядерна ракета на Москву, не готові. І ніколи не будуть готові. Якщо виявиться раптом, що я помиляюсь, це вже буде наступний світ, абсолютно іншого характеру. Виникає питання, наскільки тут буде безпечно в цій ситуації.
Але будемо сподіватися, що є станція метро Арсенальна і станція метро Печерська. Так. Ну, таке, так, це як слабка. Друзі, хто не знає, це найбільш глибокі станції. Захід завжди дуже повільно приходить до правильних рішень. Інколи тоді, коли вже пізно. Але приходить. Це процес. Тому що весь час існує сподівання, що може ми без цього обійдемося. Чому? Тому що Путін зрозуміє, що йому так невигідно. Він же має в якийсь момент прийти до тями. Віталію. Ну так думають західні політики. Але разом із цим треба відразу сказати, якщо ти так думаєш про таку людину, як Путін, ти маєш його тримати, утримувати. Ось, скажімо, Ангела Меркель, яка зараз викликає такі суперечливі емоції українців, вона чим займалася після 2014 року? Вона утримувала Путіна від війни. Різними там пасами. Тому що це, до речі, за великим рахунком, така тактика померлого цими днями Генрі Кіссінджер. Працювати як факір зі змією. Робити якісь рухи. Причому Меркель була в цьому більш вправною, ніж Кіссінджер. Кіссінджер все ж таки в усіх своїх цих рухах довів до, я би сказав, посилення зла. Ну, нам це дало трохи часу, будемо відвертими. А у Меркель створила, вона ж потім сказала, от помітьте, коли вона сказала в своєму інтерв'ю Die Zeit, я просто хотіла дати їм час. Звичайно. І Путін ображено сказав, от провела мене. Виявляється, що він до того моменту, поки вона це акцентувала, не вірив це теж. Він думав, що він її обманює. Ми багато говоримо, що ми не хочемо замороженого конфлікту, тому що не хочемо залишати війну своїм дітям і онукам. Так. Це прекрасна фраза, але вибір він не такий. Вибір може бути інший. Або заморожений конфлікт, або ми просто передаємо цю війну своїм дітям і онукам не тому, що вона розморозиться, а тому, що вона буде продовжуватися. Вона не заморозиться. Вона просто буде продовжуватися. Що ви загинете, а потім ваші діти і онуки, якщо вони раптом від когось народяться, вони теж будуть воювати не тому, що буде розморожений конфлікт, а тому, що буде конфлікту продовження. Ви не цікаєте, що вибір невеликий, з якого нам з якого було б вигідно? З якого буде потрібно зробити єдиний висновок. Чи який? Хочемо ми збереження української нації? Хочемо. Наш. Ну от, якщо це ми хочемо збереження української нації, то треба зрозуміти, які є інструменти для її збереження реалістичні. Не гасла, не слова «всі будуть воювати», тому що так це теж може бути. Люди, які говорять, що всі можуть воювати, вони праві. Тому що вони можуть дочекатися ситуації, коли на війну підуть діти, яким зараз 10 років. Просто їм буде, умовно кажучи, 25. Вони, війна буде йти 15 років, і вони просто дочекаються свого призовного віку і підуть воювати. Тому що їхні батьки там чи дідусі вже будуть калікам. Можливий такий варіант? Можливий. Швидше за все. І це є незаморожений конфлікт. Незаморожений конфлікт – це тяглість війни. Тому що, повторюю, Російська Федерація буде воювати стільки, скільки їй потрібно, щоб знищити Україну. Це для неї екзистенційне питання. Російська Федерація вважає, що вона має відновити російську державність і, найголовніше, справедливість. Справедливість для росіян – це повернутися до підсумків війни 1945 року. Діди воювали не за те, щоб в Києві були американські агенти. Вони не для того поливали кров'ю всі поля Європи. Хай Європа і Сполучені Штати віддадуть Росії те, що їй належить. Тобто відкотяться до кордонів сфери впливу Росії 1997 року. Я знову нагадую. І про це, до речі, говорив нещодавно Сергій Рябков, заступник міністра закордонних справ Росії. Не тільки колишні Радянські Республіки, а колишні країни Варшавської угоди. Це було написано в російських пропозиціях по безпеці. Просто це і є справедливість з російської точки зору. І якщо Україна – це просто перший етап до відновлення справедливості, цей етап треба пройти, як у комп'ютерній грі, щоб потім іти у наступні битви. А що ви називаєте замороженою історією? Заморожена історія – це локалізація конфлікту. Це створення реальних оборонних споруд там, де ми не можемо піти далі. Це гарантії безпеки від НАТО, щоб на українські міста не сипалися ракети і не літали безпілотники. Це створення ефективної системи протиповітряної оборони. Це чіткі гарантії того, що територія, яка контролюється легітимним українським урядом, буде під ядерною парасолькою, що ядерна бомба не впаде на Київщина, Одесу. От вам прості гарантії. Вони можуть бути гарантіями НАТО, вони можуть бути гарантіями Сполучених Штатів. Рано чи пізно
ці гарантії будуть надані. Питання в тому, чи будуть вони надані до якоїсь великої катастрофи, чи після, і все. Питання виключно в тому, якою кількістю життів заплатить український народ за ці гарантії, тими життями, які вже віддані, чи геометричною прогресією, якою доведеться дійти по жертвах, щоб ці гарантії відбулися. От і все. Це дуже просто. Нічого іншого не буде. У ваших розповідях зовсім немає опції, коли ми лишаємося без будь-які гарантії сам на сам. А ми не можемо залишитися від гарантії сам на сам. Тому що коли ми залишимося сам на сам, росіяни прорвуть якусь лінію оборони, зайдуть якусь чергову бучу, вб'ють там велику кількість мирного населення, і Захід знову почне нам допомагати більше, ще в більшому обсязі. Нікуди не дінеться. Ми виграємо цю війну? Ми виграємо цю війну. Це не перебільшення, це дійсно так. Це не перебільшення. Ми виграємо цю війну з першого дня. По різних, знову таки, факторах, причинах, везіннях і тому подібних, ми, в принципі, ми не мусили протриматися навіть першу добу. От по всіх аналізах ми не мусили протриматися цю першу добу. Коли ми протрималися першу добу, другу, третю, коли ворог тим паче відступив від Києва, далі ми йдемо, ну, просто шаленим, насправді, результатом. Весь цей час результат шалений. Навіть я ніколи навіть не змогла прогнозувати. По-перше, я не чекала такої повномасштабної війни. Але навіть якби я про це якось так міркувала, я б ніколи б навіть такого результату шалено позитивного не могла би собі насправді уявити. Да? Відповідно, якщо ми вже цей рік пройшли і так пройшли, так потужно пройшли, це означає, що ми дали дуже великі закладки для остаточної перемоги. Знов таки, Ніна, коли я йшла на цю війну, чесно кажучи, я не думала, що проживу більше 3 днів. Я не думала, що ми навіть захистимо Київ. Я розуміла, що нам просто треба показати народу України, що захист був, щоб потім піднялися наступні покоління. Ось щоб не здатися без бою. Взагалі, я вважаю, що війна буде ще довго. Я оптиміст, але вважаю, що війна ще буде довго. Саме поясни свою позицію, чому ти вважаєш, що війна буде ще довго? Тому що не така це проста справа. Тому що, як я знов таки говорила, дуже важливо зберігати життя військовослужбовців. Дуже важливо не будь-якою ціною. Знову таки, якщо ми будемо будь-якою ціною, далі в нас вже не буде ресурсу. В Росії гарматне м'ясо багато, і його постійно народжують. Це гармятна маса. Ми ж бачимо, що російські матері взагалі не переживають за долю своїх синів. Да? Вони і далі готові народжувати гарматне м'ясо. Тому наша перемога, да? Наша перемога, якраз вона лежить в тій площині, чи будемо ми зберігати життя своїх військовослужбовців. А для цього нам треба для кожної перемоги трошки більше часу. І трошки більше зброї. Тому, коли я говорю, що війна буде довго, це насправді якраз для того, щоб ця перемога відбулася. А не для того, щоб, ну не знаю, завтра хтось би повісив собі якусь там зірочку для того, щоб звільнив таке-то село чи таке-то місто, да, і не зважаючи на втрати. От у мене такий був випадок, коли на фронті ми зайшли в якесь там звільнене село. І нам треба було десь поселитися. І місцеві, які нас вітали українською армією з квітами, вони до нас, ми вам зараз покажемо, кажу, в хату, там жила одна жінка, вона наводила москалів на всіх, хто підтримував Україну, через неї багато хто попав в підвал. І ми за ними, а вони попереду з ненавистю двері виламали. От, каже, тут і живіть. Да? А де вона? А вона з москалями йшла. Ми живемо в цій хаті, і от такий цікавий момент. Знаєш, є там телефон. Біля телефона висить листочок самих важливих телефонів цієї жінки. Знаєш, які там телефони? Ні. Адміністрація президента, гаряча урядова лінія. Це в якомусь там селі, десь там далеко, знаєш, на півдні. Ти серйозно? Я розумію. Ну, от реально, в неї була от якась така, знаєш, ненависть до України, вона навіть дзвонила, а там в Верховній Раді якісь там приймальні, дзвонила в усі ці державні органи, розказувала, як вона там всіх їх ненавидить. Це Херсонська область? Так. Боже. Слухай, ну живемо ми далі в цій квартирі, місцеві там приходять, щось там нам що розказують, потім кажуть, до нас дійшла інформація, що москалі її розстріляли. Тобто, а я розумію, вона ненавиділа Україну, вважала, що тут жах, суцільна, знаєш, зрада, постійно себе накручувала дзвінками на урядову гарячу лінію. Вона знову-таки потрапляє, а мені це розказала, що вона пішла з москалями, далі її вивезли кудись в Архангельськ, як я кажу, а далі в Архангельськ вона попробувала теж дзвонити на урядову гарячу лінію, її розстріляли. Не можна в Росії такого робити. Слухай, це кіно просто, кіно. Короткометражка. Кіно. Одна моя знайома, в якої лишилися, вона з Луганської області, приїхала сюди, і в неї лишилися там родичі, і вона говорить, що зараз родичі під окупацією в Луганській області, і говорить про те, що були здивовані, як ті, хто був ярими патріотами, після того, як прийшли в село росіяни,
почали їм допомагати. Вони були дуже вражені місцеві тим, як одразу перефарбувалися. На що я сказала моїй знайомі: слухай, ну, по-перше, війна, вони, я можу їх десь зрозуміти, що вони турбувалися там про своє життя, на що мені знайома сказала, але ж не наводити. Я кажу, ні, не наводити. Втім, я подумала, коли прийде туди українська влада, частина з цих людей понесе покарання, а частина, хто займав позицію, ну, такою, знаєш, як би, ну, ні з тими і ні з тими, вони будуть з нами. От чомусь мені здається, що цей процес не буде такий болісний, про який я думала там, скажімо, рік тому. Мені здається, що це дуже швидко все перейде, коли ми звільнимо територію про український лад. Ні, а я так не думаю. Ти так не вважаєш? Я так не вважаю, тому що, знов таки, ну, немає якогось такого сіта, щоб там відсіяти одних других і що зрештою зробити з другими. Все це ну, як це, немає все, сіта? Ні, немає, немає. Буде маргінально вважати, що ти маєш проросійську позицію. Тань, ну як після всього, що ми пережили, може бути інакше? Ну як? А що з ними робити, Ні? Розстрілювати? Вони не можемо ми розстрілювати. Але... Не можемо. Не можемо, але... Це роблять москалі. Але ми не прихильника. Будемо нікого розстрілювати. Ми будемо притягати до відповідальності, якщо буде фактаж. Але надійде момент голосування. І на момент голосування, мені здається, це ну, мої думки, що треба зробити якийсь зріз людей, які мають пройти після реінтеграції процес, завдяки якому вони будуть голосувати, або не матимуть права голосувати. Я дуже багато спілкуюся з місцевими. Вони, наприклад, ну, ніхто не хоче визнавати своїх помилок. Ніхто не хоче розуміти свою відповідальність. Я тобі скажу, і зараз до сих пір дуже багато звинувачень нас. Ви уйдіть, щоб сюди не стріляли. Ви ЗСУ уйдіть. Сюди стріляють тільки тому, що ви тут знаходитесь. Я кажу, це чула дуже часто. Да, я кажу, ви розумієте, якщо ми тут уйдемо, будь москалі. Ні, вони тут не будуть. Я кажу, як так? Ну, от ми так думаємо. Не так, знаю, мені важко це пояснити. Але ми знов таки, ми зайшли, є ж інша сторона, є і інші люди. Так, так. Шалено допомагають всім, чим можна. І, в принципі, на тих територіях, які я колись вважала проросійськими, я стільки патріотизму знайшла, що там ну, не бачила ніколи і в тому самому Києві, і стільки пожертви, і стільки сили духу я побачила, і стільки, знов таки, виявилося, стільки україномовних, насправді україномовних. Ну, у мене, окрім поранення, ще важка втрата тут же є. Тобто, так, мій психологічний... Ну, я не хочу про це говорити. Це не тема для обговорення. Я прошу людей, які намагаються якось мене підтримати, піднімати цю тему в інтернеті, не говорити про це по-братськи, будь ласка. От. Але... Ну, надзвичайно важкі дні, і я розумію, що хлопці, які повертаються, є така, знаєш, якась... В мене нема, бо ну, я давно між фронтом, тилом, і там, і тут. Образа на тил, і от вони їдуть, і вони стараються десь, ну, отак просто, не дивитись на людей. І це створює певну незручність для цивільних в тому сенсі, що їм соромно теж, вони намагаються не чіпати, немає взаєморозуміння. Воно було на початку цієї вже повномасштабки. Зараз я дивлюсь, що воно трохи зникло. І цивільні, вони ніби відчувають... Вони ніби думають, що військовий на них ображається, і вони їм ну незручно за це, і не хочеться взагалі, вони відчувають себе винними. І саме розмови про от, в тилу все нормально, от такі розмови, вони вносять цей розбрат, а не можна цього робити. Ми маємо розуміти, військові мають зрозуміти, що цей наш тил, вони вас люблять, ну насправді, ну не треба їх ображати. І вони вам вдячні, багато з них. Да, багато є невдячних. Ну, давайте у важливих питаннях не будемо орієнтуватися на ідіотів. Не будемо. Давайте візьмемо важливих людей для вас. Важливі для вас люди, заради яких ви воюєте. Вони вас люблять, вони цінують, вони надзвичайно вас підтримують. І ви, коли виходите в тил, ви маєте бачити їх. Тому що якщо ми будемо бачити тільки ідіотів навколо себе, у нас буде розбрат такий, що саме по цій причині розбрату нам потім і буде важко витягувати військових. Хто їх буде витягувати? Де їх будуть боятися всі, і в тому числі через такий комплекс неповноцінності, що ну, не можна цього робити. Це питання, до речі, має вирішуватись зверху. Питання реабілітації військових психологічно і фізично – це пріоритетний напрямок влади, яка буде. Ну, а ти радиш військовим звертатися до психологів?
Мені воно не допомагає. Ну, я не знаю. Є дуже різні психотипи різні людей. Психотипи, так. І яким можна допомогти, яким не можна. Я в цьому такі речі не раджу. Що ти вважаєш для себе прийнятним? Ну, спробуй це. А мам скільки зараз, а жінок скільки? Їм хтось буде допомагати? Їм хтось допомагає? Є якась реабілітація системна для цих? Це люди, які зараз живуть механічно. Ну, я знаю, що це таке. Я знаю, про що я говорю. У неї немає життя зараз. Вона ось уходить твоя людина, і ти чуєш тишу. Ти чуєш шорохи, які оце, ти береш чашку, ти її не чула раніше. Ти зараз живеш в повній тиші. Це не він в труні лежить, це ти в труні. Він цього не знає, як лежати в труні. А ти там лежиш зараз, з тобою хтось працює. І найбільше питання – це не як жити далі, що їй допоможе жити далі. У неї стоїть зараз питання, навіщо жити далі. А ти собі як пояснюєш це? Ну, це як? Реакція, здорова реакція на втрату, перспективи в житті, і на які розраховуєш. Угу. Вони розраховували ростити дітей. Так. Хтось розраховував мати дітей, родину, сім'ю. А дівчата, вони ще, їм важче, чим хлопцям це переживати, тому що в них багато емоцій. Це такий каскад. Це ж хлопець живе тут і зараз. Зараз я воюю. Потім ось у нього перспективи, командир відпустить у відпустку або не відпустить. Ну, це перспектива на місяць. Короткострокова. У неї перспектива на все життя до твоєї старості. І тут вся ця перспектива, вона просто зникає. Хто з ними буде працювати? Ми маємо розуміти один одного. Дуже сильно військові і люди в тилу, зрозумійте, от кожен військовий, ти зрозумій, тобі важко. Ти зараз їдеш, напроти тебе сидить тьотечка якась, не в настроєнні. Вона вчора сина поховала. Ну, ти маєш пам'ятати, що тут багато людей, тут є війна, тут багато людей зараз з великими проблемами. Можливо, навіть більшими, ніж зараз у тебе. Ти ще живий. Да кожна з них, з цих жінок, вона мріяла б, щоб він повернувся без ноги, без руки, без двох рук. Тільки живим, щоб ти повернувся. Зараз, коли жінка дивиться на скаліченого хлопця, перша думка – ну чому ти до мене не приїхав таким? Вона буде його любити, ніхто не кине своїх коханих. Вона буде любити його завжди, вона буде за ним дивитись. Але коли він уходить зовсім, це яка травма психологічна? Да в нас вся країна буде психологічно порубана. І з цим, я не знаю, навіть системно, можливо, ніхто не зможе працювати. Нам просто треба буде з цим жити. Один з одним нам треба буде жити. І для цього нам потрібно бути дуже терплячими. Да, ти ображений. Да, блін, життя з тебе не пожаліло. Але так само воно не пожаліло. Да, майже кожного другого навколо тебе. Не треба орієнтуватись на п***сів. Не треба. Орієнтуйся на тисячі людей навколо тебе, які постраждали теж. Ти не один в цьому. Біля тебе, ось зараз біля тебе, ти заходиш у метро, зараз в цьому метрі є постраждалі сильно. Ти просто маєш це знати. Коли ти будеш про це знати, це допоможе тобі трохи. Я вважаю, що заморозка приведе ще до більшої війни, а просто через певний час. Чи можна сказати, що, наприклад, ми віддаємо Росії там Донецьку, Луганську область, і вони при цьому залишать нас в спокої? Ні. Їм потрібна вся країна. Їм потрібен контроль над всією територією. Або, принаймні, як мінімум, по Дніпру. Тому я точно знаю, що домовленості з Росією не коштують паперу, на яких вони підписані. І я точно знаю, що заморозивши це, ми просто передамо це в спадок своїм дітям. Що нам потрібно робити, повторюсь, готувати людей і оснащувати людей технологіями для того, щоб їх зберегти. Усвідомити, що зараз немає нічого важливішого в країні. Ніякі бруківки, стадіони, озеленення, парки, не знаю, там, ну і купа іншої дурні, це все не потрібно.
тому що ми можемо робити ремонт стадіонів для того, щоб потім на цих стадіонах грали там російські футболісти. Ми можемо ставити бруківку, але тоді по цій бруківці будуть їздити російські танки. От це все треба відкинути. Весь ресурс має бути спрямований тільки на одне – на збереження того ресурсу, який в нас невідновлюваний і найцінніший – це люди. Ми зараз провалимося в таку демографічну яму, тому що, наприклад, матері повивозили, да, частину своїх там хлопців 17-річних чи 16-річних дітей. От. І їх можна зрозуміти. Де ми будемо брати цей мобілізаційний ресурс? Будемо просто все більше і більше мобілізовувати людей, які вже будуть там умовно придатні. Так? Там, будемо дивитися в сторону мобілізації жінок. Тобто, якщо ми готові йти до кінця, то і при цьому не зберігати людей в цьому рівнянні, то нам потрібно буде мобілізовувати так само все ширші і ширші верстви населення. Тому моя пропозиція дуже проста – зберегти тих людей, які мотивовані, і які можуть воювати, хочуть воювати, дати їм засоби. Не повинна людина писати там, мені там, в Фейсбуці чи в Сигналі о 3-й ночі, що я командир роти чи я командир батальйону, дайте, будь ласка, хоча б кілька мавіків 3Т. Не повинні люди збирати в Фейсбук гроші на це. Не повинні якби, писати з фронту і казати, ми тут тримаємо там, найгарячішу ділянку десь там, умовно, Креміна чи Запорізький напрямок, а в нас навіть немає нічного дрона, чи в нас немає елементарної антидронової рушниці, і росіяни нас просто бомбардують там. Там тими ж FPV-дронами і просто випалюють все, випалюють окопи і потім заходять. Це абсурд. І можна скільки завгодно тішитися і слухати цифр про те, що ми наростили в 100 разів виробництво дронів, як в нас люблять офіційно заявляти, але в 100 разів від чого? Розумієш, це меседж для ідіотів. В 100 разів від нуля – ну це окей. Чи 100 разів від 10 тисяч – це вже тоді інші цифри. От. Тому я вважаю, що прийшов час, і він давно вже прийшов, коли військово-політичне керівництво має прийти, вийти і сказати, це довга, виснажлива, дуже важка, дуже ресурсоємна війна. Але якщо вона стане всенародною, якщо ми почнемо весь ресурс нашої країни по-чесному, не так, що хтось краде, а хтось повинен йти віддавати життя і здоров'я, якщо ми почнемо по-чесному весь ресурс країни вкладати в збереження людей, ми цю війну можемо виграти. Ми повинні максимально знімати цю хвилю ненависті один до одного. Тому що це, зокрема, те, що потрібно ворогу. Розкол, недовіра, демотивація, деморалізація. Коли ми там після цієї зими ти побачиш, наскільки ми будемо втомлені і наскільки ми будемо шукати, скажімо так, колоду в оці один одного, там будемо шукати якісь, будемо шукати будь-які приводи для того, щоб один одного ненавидіти, тому що серед своїх вийти на винних значно легше, аніж там зрозуміти реальну причину, чому це все сталося. А причина в нас одна, тому що нам потрібно один одного любити, один одному довіряти і переконувати тих з нас, хто не розуміє. Хтось має бути найстаршим дорослим в кімнаті. Це точно. От це про мій підрозділ. Моя армія варить каву та слухає джаз. Моя армія танцює танго, сальсу, а інколи вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автографи Тор і навіть Марс. Моя армія пише вірші та малює гуашю. Вона одразу відчуває, хто є свій, а хто точно не з наших. Моя армія багато жартує, сміється і майже не плаче. Лише інколи, тихо, вночі, коли в Болгалу йдуть краще. Це так. Такі речі треба читати. Чому у вас сльози? Ви згадали про тих, хто пішов? Ну, якщо відверто, та, звичайно, я пам'ятаю всіх 200-х і тримаю контакт з усіма пораненими і з тими, хто в окопах, але... Ну, коротше кажучи, після того, як я мусив піти, мене місяць ковбасило не дуже сильно, бо різниця атмосфери братства, яка там, яку я зустрічав тільки на двох майданах.
і різниця атмосфери, яка панує в столиці, ну просто колосальна. Я дуже хотів би назад. Березня 2023 року загинув Дмитро Коцюбайло, наш наступний герой. Загинув він у битві за Бахмут. За словами друга Капусти, заступника Дмитра, після втримання траси на Хромове, вони повернулися до міста Часів Яр, де їх накривала ворожа артилерія. Їх було троє – Капуста, Мітчел і Да Вінчі. Мітчел забіг в під'їзд, а Капуста з Дмитром були в дверях, коли відбувся вибух. Дмитро розвернувся і видавлював із себе, що поранений, але через хвилину знепритомнів. Незважаючи на швидку евакуацію, поранення Дмитра було в шию і несумісне із життям. 9 березня відбулося прощання із Дмитром Коцюбайлом, героєм України, у Бовшеві та Бурштині. 10 березня попрощалися з Дмитром у Києві. Тисячі українців прийшли на Майдан. Останню честь віддали і президент, і головнокомандувач Валерій Залужний, і голова розвідки, і тисячі українців в різних містах України. Згодом із квітня місяця місто за містом вшановувало Дмитра і називало вулиці і провулки його іменем. Ми маємо війну, яку Європа і світ не бачили з Другої світової. І якщо Росія задіє весь ресурс, який має, не тільки там живої сили техніки, враху з цими ж ракетами, да, дійсно, вони якби вичерпаються, але це, ну, тобто ще, я думаю, що мінімум на десяток потужних ракетних ударів в них вистачить. Плюс вони стараються компенсувати це закупками в Ірана, в різних там країнах цих шахідів, ну, і шахідів, і безпілотників. Тобто вони будуть якби тероризувати, тому я би не сильно вірив, що в них там вже прям все там печально. Треба бути готовим до, ну, якби, до всіх розвитку подій, які можуть бути. Для мене буде точкою, перш за все, те, що ми звільнимо всі наші окуповані території, що Росія буде виплачувати нам репарації за те, що вона зробила на нашій території. І, ну, звісно, що... Ти ж розумієш, що поки живий Путін, ніхто репарації не буде виплачувати. Будемо бачити, скільки він проживе, ще, ну, насправді. Там в Росії теж не дуже багато довольний його правлінням і тою війною, яку він затіяв, насправді. Кожен наш успіх на фронті – це кожна цеглина з Кремля, яка падає на нього. І от всі ці успіхи, які були на Харківській, в Харківській області, в Херсонській області – це тільки шатає під ним кріслом дуже потужно. І щоразу наші успіхи будуть призводити до того, що, ну, насправді те, що він, ну, затіяв цю спецоперацію, це, ну, ні про що, і ніяких цілей і мети не було здобуто. А тільки сотні, тисячі трун, які їдуть в Російську Федерацію, ця куча калік, інвалідів, ну, це не потреб, який там їм не потрібен. От. І, звісно, ну, ті матері, які там зараз, які пішують, що там синів забрали, ну, там, тобто там вже якби накаляється обстановка. От. Але після звільнення окупованих територій ми все рівно маємо робити найсильнішу армію в Європі. Тобто ми маємо мати свої потужні системи протиповітряної оборони, системи, які будуть, от як і в Ізраїлі. Ізраїль ж живе якось. Ну, тобто в них є система купола, яка, ну, будь-які, да, там 90% ракет збивається, якась там процентаж падає. От. Але, ну, з роками ми будемо тільки зміцнювати. Да, поки цей чорт живе, нам буде важко. А якщо він буде жити ще 10 років? Значить, ми маємо навчитися жити як Ізраїль? Ну, ми почнемо звільняти наші території, і, ну, нам треба готуватися, що живе. І ми маємо довести це до повного розвалу Російської Федерації. Тому що, правильно ви зауважили, зараз, от, ну, типу, десь щось, не дай Бог, заморозиться, десь ми пройдемо, десь якийсь договорняк буде. Це питання повстане через рік, через два, через п'ять років. І коли ми будемо точно не готові, вони вже зроблять всі винятки, вони нас спокою не лишать. І нам треба буде йти, ну, до повної перемоги, ну, якщо і, можливо, включно з переходом на російську територію. Це зараз серйозно? Ну, інакше в шляху у нас немає. Тобто, коли ми відвоюємо свої території, нам треба буде рухатись, ну, на російські? Треба буде робити буферну зону. Ну, а як інакше робити, якщо вони будуть... От вони відійшли від Чернігівської і Сумської області, але вони її обстрілюють постійно.
Ну, як мінімум, зробити буферну зону, щоб не артилерія не змогли достати там 30-40 кілометрів, а вже ракетні обстріли, ну, це з потужними системами протиповітряної оборони. Але, ну, якби, я думаю, що світ має розуміти, що терористична країна, вона буде працювати на терор всього світу. Якщо вони приймають вже якісь закони, визнають, що Росія є там спонсором тероризму. Це для того, щоб написати, от ми визнали, чи це дійсно якісь кроки мають бути. І не виключено, що, можливо, в війну мають підключитися і НАТО. Ну, тому що ми доказали, що ми можемо захищати свою батьківщину. От на початку війни всі пророкували нам там тиждень, два тижня. Я пам'ятаю, мене там запитують, я кажу, ну, вони всі думають, що було би як в Афганістані. Тобто Америка вивела війська, все, і все там дуже швидко закінчилось. От. Але ми на своїй території, ми громадяни своєї країни, і ми боремося і воюємо за кожен клаптик нашої території, за кожне поле, за кожну вулицю, за кожне село, ну, там, за кожен метр. Ми проливаємо кров і вже пролили, ну, дуже багато крові. От, і тому Європа і НАТО мають, якби, ну, ми не будемо вічно воювати там самі з Росією. Вони мають теж підключитися до того, щоб закінчити цей терор. Ну, я впевнений, що нам треба буде відвоювати його. Просто так вони не віддадуть його однозначно. Тільки силовим способом, тільки потужним натиском наших Збройних сил України, нашим натиском, ми їх відтіснемо однозначно. Бо Донбас, Луганськ, Крим – це наша територія. От. Буде важко, буде дуже важко, але я впевнений, що в нас якби вдасться це зробити, тому що в нас вже є приклад успішних операцій. От. І я впевнений, що буде одна із найуспішніших операцій – це звільнення Донецька. Як ми повинні будувати нову історію України? Що має бути в корені цієї історії чи ідеї? Ну, перш за все, це ті люди, які віддали своє життя на цьому. Будуватися буде історія. Це сотні, це тисячі людей, які, військових, які положили своє життя для того, щоб наші діти, наші внуки майбутні могли бігати по цій землі і дякувати за те, що ми зараз, вони живуть в вільній Україні. Дякую українському народу, що вірять, допомагають і перемагають. Разом ми сила, разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Ось таким було рандеву у 2023-му. Далі буде. Я дякую кожному з вас за довіру. Дякую за перегляди. Дякую за коментарі. Ви можете на нас розраховувати. І наступного року ми будемо говорити правду, якою б некомфортною вона не була. І показувати вам героїв сьогодення, які роблять історію прямо зараз. Такими, якими вони є насправді. Це наша підказка владі, що треба міняти. І предмет для обговорення у громадянському суспільстві всі наші ефіри ми робимо тільки з метою, аби наше життя в нашій країні ставало кращим. І ми ставали хоч трішечки кращими. З Новим роком, друзі! Слава Збройним силам України! Нічого не бійтеся, ми обов'язково переможемо!